Анатолія Шарія затримали, і його дружина вже готується перейняти естафету в Оксани Марченко і знімати звернення до президентів. Тим часом сили оборони України перейшли до контрнаступальних дій на Харківському та Ізюмському напрямку. Вітаємо, ми з України, і це подкаст «Переможеньки» від фактчекінгового проєкту «Вокщек» про наші перемоги воєнного часу. Отож, почнемо з новини, яка за рівнем позитиву може конкурувати лише із затриманням Медведчука. Вчора, 4 травня, в Іспанії затримали Анатолія Шарія, якого підозрюють у держзраді. Цю радісну звістку зранку повідомили в СБУ. Затримання відбулось завдяки взаємодії СБУ, Офісу Генпрокурора та міжнародних партнерів, а також завдяки багаторівневій спецоперації українських правоохоронців. Шарія підозрюють за двома статтями – про держзраду та порушення рівноправності громадян залежно від їхньої расової, національної належності тощо. За даними СБУ, він здійснював діяльність на шкоду національній безпеці України в інформаційній сфері. У спецслужби є підстави вважати, що Шарій діяв на замовлення іноземних структур. Раніше на Шарія та членів його сім'ї наклали санкції, а згодом заблокували його YouTube-канал та Facebook-сторінки. Крім того, у березні цього року РНБО призупинила на час війни діяльність низки проросійських партій, зокрема партії Шарія. І це ще не все. Суд арештував корпоративні права та рахунки підприємств родичів Медведчука та Козака. Як повідомляє прес-служба ДБР, на заарештованих рахунках перебувало понад 40 мільйонів гривень. Родичі Козака та Медведчука фігурують у справі щодо незаконного видобутку піску на двох кар'єрах у Львівській області. Під час обшуків ДБР на об'єктах, пов'язаних з родинами депутатів, правоохоронці вилучили цінні картини, предмети антикваріату, інші коштовності. ДБР ініціюватиме, щоб на вилучення чи на майно наклали арешт та передали ці речі до Національного агентства з управління активами. Лише ці дві новини вже зробили цей день прекрасним. Але перемог ще багато, тому йдемо далі. І тепер про підтримку України від міжнародних партнерів. Україна може отримувати високоточні супутникові знімки завдяки комерційній угоді з Geosat. Geosat-2 став першим супутником, який передає оперативні дані спостереження за територією України виключно для використання нашою країною. Супутник знаходиться на орбіті та дозволяє отримувати дані з надвисокою роздільною здатністю, раніше недоступною для України. Він також надає можливість отримувати знімки на відстані 100 кілометрів від державних кордонів України. А Європарламент ухвалив резолюцію на захист жінок, які тікають з України від війни з Росією. У резолюції депутати Європарламенту закликають ЄС та всі країни перебування та транзитні країни забезпечити доступ до сексуального та репродуктивного здоров'я та прав, включаючи екстрену контрацепцію та аборти, особливо для жертв зґвалтування, а також акушерську допомогу. Підтримка України у Європі існує не лише на рівні урядів та президентів. 66% європейців згодні з тим, що Україна повинна приєднатись до Європейського Союзу, коли буде готова. Найбільша підтримка в Португалії, де вступ України до ЄС підтримали 87% респондентів. А у Варшаві під час конференції донорів для допомоги Україні зібрано 6,5 мільярдів доларів. Про це під час оголошення підсумків конференції щодо задекларованих коштів для України від урядів іноземних країн, міжнародних організацій та приватних корпорацій заявив прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький. Також Польща допоможе Україні зміцнити обороноздатність. Ці наміри прем'єр-міністри країн закріпили у меморандумі. Ще одна обнадійлива новина. ООН і Червоний Хрест направили черговий гумконвой для евакуації із Азовсталі. Організація Об'єднаних Націй планує зібрати понад 2 мільярди доларів для допомоги українським біженцям і тим, хто потребує допомоги вдома. А також сподівається вивести ще певну кількість людей із заблокованого росіянами Маріуполя. І поки весь світ стоїть на боці України, Росію продовжують топити усіма можливими способами. Японія урізноманітнить джерела одержання енергоресурсів, щоб позбутися залежності від Росії. А Велика Британія відкликала у московської біржі статус визнаної біржі, позбавивши цим інвесторів, які торгують на ній, податкових пільг. Хочемо розповісти і про кілька нових важливих ініціатив. Антикорупційний штаб разом зі Слідство.Інфо створили онлайн-мапу Russian War Criminals, на якій кожен охочий може знайти російських військових, серед яких є причетні до війни в Україні. Ще запускається глобальна ініціатива United24. Перша її складова – онлайн-платформа для збору коштів на підтримку України. Невдовзі до неї долучаться інші проекти.
проекти і програми. А тим часом із бібліотек в Україні вилучають російські пропагандистські книги. Їх замінять україномовною літературою і книгами українських видавництв. У Верховній Раді ж зареєстровано 3 законопроекти щодо заборони обігу російського рубля на території України та для транскордонних переказів і переміщень. Загалом же Україна відновлюється та оживає. 75% українського бізнесу продовжують роботу. Майже всі з тих, хто втратив справу, планують відновити її. Це дуже важливий фактор, адже сильний тил – це і сильна армія. Тож пропонуємо вам активно підтримувати національних виробників та допомагати їм оживити країну. До Ірпеня, що на Київщині, прибули близько 120 архітекторів з усієї України, аби долучитися до планування стратегії з відновлення та розвитку міста. Ще в Україні запрацювала система «Шлях». Вона дозволяє за секунди перевіряти водіїв від 18 до 60 років, які їдуть за кордон по гумдопомогу. Також запрацювала митна е-декларація для гуманітарних вантажів, яка пришвидшить везення вантажу на територію України та посприяє зменшенню черг у митних пунктах. І на десерт сьогодні гарні новини з фронту. За словами головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, основні зусилля противника перемістилися на Луганський напрямок в районі Попасної, Креміної і Торського, де тривають запеклі бої. Також Сили оборони України перейшли до контрнаступальних дій на Харківському та Ізюмському напрямках. А окупанти втратили за минулу добу ще 200 орків, 41 бронемашину, 15 танків та 8 артилерійських систем. Мочимо орків послідовно, системно та без жалю. Ось такі новини. Тож із вірою у всі Сили оборони України бажаємо вам тихої та спокійної ночі. Почуємось!